Не те зерно, що у полі, а те, що в коморі. Ця давня істина сьогодні особливо на часі. Тож, задля уникнення надзвичайних ситуацій на полях у розпалі пожежонебезпечного періоду, Коломийський міськрайонний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій провів черговий рейд. Під час нього перевірили справність сільськогосподарської техніки у місцях збирання урожаю. Такий рейд проводять за наказом віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Коломийський міськрайонний відділ управління Державної служби надзвичайних ситуацій провів черговий рейд. Манометр не заходив ні за жовтий, ні за зелений. Так він не добрий є взагалі. Цього разу МНСники перевіряли сільськогосподарську техніку в місцях збирання урожаю на дотримання правил пожежної безпеки. Цими рейдами, цими відпрацюваннями ми хотіли би звернути увагу як керівників господарств, а також населення, яке безпосередньо має свої поля, на дотримання елементарних правил пожежної безпеки. У випадках недотримання правил безпеки до порушників застосовуватимуть санкції у вигляді адміністративних стягнень. Перед початком роботи на полі всі працівники зернозбиральної кампанії повинні пройти протипожежні інструктажі, каже Андрій Мочерняк. До початку збирання врожаю вся зернозбиральна техніка, агрегати та автомобілі повинні мати відрегульовані системи живлення, змащення, охолодження, запалювання, а також повинні бути оснащені іскрогасниками. Ну і, звичайно, необхідно, щоб були вогнегасники. Під час рейду було виявлено спалювання стерні на приватних земельних ділянках. МНСники наголошують, що таке робити категорично заборонено. Люди допускають спалювання стерні. Це є дуже небезпечно. Особливо зараз є висока температура, є сильні поривчасті вітри. І, як правило, в більшості дані ділянки межують з лісопосадками. Загалом техніка, яку перевіряли МНСники, була справною. Проте виявлено безліч дрібних порушень. Власники сільськогосподарської техніки обійшлися для першого разу попередженнями. Проте навіть такі порушення, наголошують рятівники, можуть стати причиною виникнення надзвичайних ситуацій.